Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани Гостя. Сьогодні піде мова про тример. Акумуляторний тример АЛКО ЖТ-2025, який знаходиться у використанні вже третій рік. Власниця цього тримера нам і розповість, як працює цей пристрій. Розкажіть, будь ласка, подобається вам працювати з цим інструментом? Як він у використанні? Чи легко з ним працювати? Чи важко його експлуатувати? І взагалі, що ви про нього думаєте? Так, мені дуже подобається цей тример. На невеличкі ділянки він підходить дуже добре. Косить він гарно. Має такий зарядний акумуляторний пристрій. Ми його заряджаємо і надіваємо сюди. Ось так. Раз. І він починає косити без проблем. Без проблем і косить теж. На невелику ділянку для жіночих рук, перед хатою, це якраз дуже, дуже таки добре. Скажіть, ви ще б захотіли б його придбати, якби він вийшов зі строю? І що у вас в цьому пристрої не влаштовує? Так, мені він дуже подобається. Я би ще б його раз придбала, якби, не дай Бог, він би зламався. А не подобається те, що в цьому пристрої тільки одна батарея. Акумуляторна батарея, так? Так. А чому? Хватає її на хвилин 15 косіння, потім знову треба його підзаряджати. А за той час можна було б ще покусити. І через те, так, якби ще одна така батарея є, можна її докупити. Ну, коштує вона достатньо таки багато. Майже половину вартості цього пристрою. Дякую. Як ви бачите, власниці цього тримера він дуже подобається. Він гарно косить перед будинком, доріжки, вздовж паркана. Можна постригти траву навколо дерев та кущів. Він легкий, компактний та зручний у використанні. У нього низький рівень шуму та має невелику вартість. А вам самим вирішувати, купувати такий тример, чи можливо з бензиновим двигуном або від електродджерела.